перш за все, хотів подякувати Сполученим Штатам Америки. І роблю це з задоволенням, подякувати за ту допомогу, велику, лідерську допомогу серед країн світу, яку Сполучені Штати запровадили Україні. І будемо вірити, що не будуть збавляти ці темпи. За безпекову допомогу, за нещодавно, за більше ніж 12 мільярдів великої допомоги, яку запровадив і президент Байден, Білий дом, адміністрація президента, а також ми вдячні Конгресу Сполучених Штатів, двопалатній, двопартійній підтримці. Таке об'єднання політичне в Сполучених Штатах, воно дуже важливе, дає такий сигнал для об'єднаної Європи, щоб вона також була об'єднана, ця допомога. Саме такими спільними зусиллями ми можемо перемогти окупацію в нашій державі. Окремо хотів подякувати за те, що була зустріч з першою леді України. Сьогодні хотів би я зупинитися на кількох питаннях щодо безпеки, на програми «Безпека України», «Безпека країни», яку ми розробили. Я можу детально сказати, де б ми хотіли бачити вашу підтримку особисто. Безпека країни. І також я хотів би звернути увагу на Fast Recovery Plan. Не щось велике, амбітне, що буде в післявоєнній Україні, а що потрібно зараз. І де ви нам зможете допомогти.